В Україні 9. Пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Трьох українських військовиків поранено на сході країни минулої доби. Про це повідомили у штабі. Сьогодні окупанти атакували в районі Новолуганського, били з гранатометів і кулеметів. Напередодні бойовики здійснили 9 обстрілів, переважно застосовували гранатомети та стрілецьку зброю. У прифронтовій Мар'їнці, де нещодавно в результаті ворожого обстрілу було поранено місцеву жительку, знову неспокійно. Поблизу міста і західних околиць Донецька окупанти атакують українські укріплення. Бойовики не припиняють провокації і на інших ділянках передової. Це передові позиції під окупованою Горлівкою. Холодний дощ, терикони, степ, окопи і злива смертоносного залізяча. Переважно вночі. Ворог постійно нас провокує обстрілами зі стрілецької зброї, гранатометами. Ми на ці обстріли не піддаємось, так як ми соблюдаємо режим тиші. Але ворог зневажає навіть на місці ОБСЄ постійні, які відбуваються за останній час, і провокує зрив цих мінських домовленостей. Але цей спокій – то умовні, як тут кажуть, гойдалки. Схопити ворожу кулю можна будь-якої миті. Ситуація то загострюється, то вщухає. Переважно ворог веде провокативні дії, обстрілює нас зі стрілецької зброї і в нічний час. Працює здебільшого з ПБСами. А це що таке? Це глушник. Глушитель, щоб не чути було пострілів і відносно старається спровокувати, щоб ми дали адекватну відповідь. Поки працюємо тут, чуємо кілька потужних вибухів. Схоже, працює важке озброєння по сусідніх позиціях. Противник хоч мерзнути не дає, розповідає Сергій. Ви знаєте, коли спокійно, то холодно. А коли починає стріляти, то становиться жарко. І вже не зважаєш на цей дощ, на вітер. Ну а доки на передовій одні військові воюють, інші вже в тилу роблять не менш важливу справу. Цього разу на госпіталь правоохоронців відгружаються кроваті, матраси, інвалідні возики, спеціалізовані медичні пристрої для дуже важких хворих, для поранених. Гуманітарна місія – надважливе завдання української армії на сході країни. Стратегічний проєкт «Допомога Схід» був заснований заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенантом Сергієм Наєвим на посаді командувача об'єднаних сил у квітні 2018 року. «Допомога Схід» працює, бо ми українці, ми маємо бути разом, ми маємо допомагати друг другу. За час дії програми «Допомога Схід» прифронтові медичні заклади і військові, і цивільні отримали допомогу на декілька десятків мільйонів гривень. З Донеччини Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Валерій Соловчук. Новини телеканал «Інтер». Збитки на повернутих Росією трьох військових кораблях становлять майже 56 мільйонів гривень. І це лише попередні підрахунки. Таке заявив заступник представника України в міжнародних організаціях Ігор Лосовський. Українська сторона заявила, що з огляду на технічний стан суден, їх не можна використовувати за призначенням. Дипломат зазначив, що комплексна перевірка комісії ВМС ще триває. Посольство України в США звернулося до керівництва Apple із закликом виправити некоректне позначення Криму як частини Росії у додатках компанії. Про це повідомили в посольстві. З цього приводу українські дипломати також звернулися і до Державного департаменту США. Нагадаю, у ЗМІ з'явилася інформація, що для користувачів, які заходять у додатки Apple Maps і «Погода» із Росії, півострів відображається як частина РФ. А якщо зайти в ці додатки з інших країн, то належність Криму до будь-якої держави не уточнюється. У самій Apple зміни офіційно поки що не коментували. Керівники харківських виправних установ крали їжу у засуджених. Протиправну схему викрила СБУ. Поцуплені продукти харчування посадовці потім продавали, гуртові партії збували магазинам через посередників, а продукти списували. Завантажені товаром автомобілі заблокували під час виїзду з колонії. Лиходії назбуткували на півмільйона гривень. Безпрецедентний скандал в Одесі. На території онкодиспансеру в кабінеті УЗД пацієнток фільмувала прихована камера,
а відео розміщували на порносайтах. Наші кореспонденти з'ясовували всі подробиці. Все відбувалося в обласному онкологічному диспансері ось за цими дверима. Зараз цей приватний кабінет ультразвукової діагностики гінекологічного профілю зачинений. Днями до поліції звернулася жінка, яка впізнала себе на відео в інтернеті. Саме під час проходження тут процедури ОСД. Правоохоронці з'ясували, в кабінеті була встановлена прихована камера, яка і фіксувала огляд пацієнта. А в подальшому відео публікувалось на порно-ресурсах. Слідчі вже провели обшук у кабінеті. Було вилучене технічне обладнання, за допомогою якого здійснювався відеозапис. Особа, яка працювала в цьому кабінеті, вона встановлена, проте ще жодної особі не оголошено про підозру. Встановлюються особи, які можуть бути до цього причетні. І це ж не обов'язково, що особа, яка там працювала, встановлювала ці технічні засоби. У кабінеті працював лікар В'ячеслав Триполко. Зараз його телефон відключений, де він сам, невідомо. Онкодиспансер є комунальним підприємством. Тут пояснюють, вже майже 10 років Триполко лише орендує в них кабінет, а відповідні дозволи отримував в облраді, який підпорядковується медичний заклад. Ми не знаємо навіть, хто туди заходив, в якому графіку. Как он проводил прием. Мы не вмешиваемся в его трудовую деятельность, в его распорядок. Он не вмешивается. За даними слідства, відео для порносайтів у кабінеті УЗД знімали принаймні півтора року. Важко уявити, скільки жінок могли стати жертвами такого злочину. Головлікар диспансеру каже, шокований інцидентом та вживатиме заходів. Я спочатку подумав, що це чиясь зла шутка. Мені в голову не могло прийти о тому, що такого рода деятельность вообще могла осуществляться. Учитывая, что пострадала репутация лечебного учреждения, конечно, мы будем разрывать договор аренды. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею виготовлення та розповсюдження порнографії. До розслідування залучені фахівці управління боротьби з кіберзлочинністю. Винуватцям загрожує до 7 років позбавлення волі. Андрій Настасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал Інтер, Одеса. А у селі Олександрівка на Дніпропетровщині заборонили годувати дітей у школі. Батьки учнів скаржилися до різних інстанцій, утім поки що там відбувається відписками, тож проблему харчування батьки вирішують самотужки. Хто і чому позбавив школу їдальні, розкаже Олена Мандалюк. Паровозиком з термосами першачки йдуть до спортзали. Її в Олександрівській школі використовують як їдальню. Вчителі кажуть, діти у закладі можуть з'їсти лише те, що принесли з собою. Діти все ж таки, я вважаю, що повинні харчуватися своєчасно, гаряча їжа повинна бути, а не те, що вони ось це принесуть з дому. У спортзалі учні харчуються вже 2 роки, бо їдальня не працює. Это ужасающее состояние уже длится. У меня старший в 4-м классе учится сейчас, то есть я вижу это 4 года. Ще у 2011 році сталь у їдальні почала протікати, косметичний ремонт тут робили постійно, та їдальню довелося закрити. Кілька років школа просила району гроші, а це 15 мільйонів гривень на капітальний ремонт. Підрядна організація на початку 2019-го до нього приступила, однак роботи тривали недовго. Перекрыл только крышу, сделал якобы демонтаж, потому что вы же видите, это демонтаж. Ну, здесь вот как вот было все, так вот и есть. Они вот только вот это пол сбили, сделали вот эту перегородку, поставили окна. Все, окна, крыша и все. Это стоило подрядчику почти 4 миллиона. И гроши у районе больше не знайшлося. Клопотання, які я писав на сільську раду, на районну раду щодо виділення грошей на харчування 5-4 класів, сесія районної ради, яка відбулася на початку вересня, відхилила. Батьки школярів обурені. Зато вони в рамках цього договору ремонту вивозять мусор на 292 тисячі, якого вже не було. І причому вони написали суму в 2 рази завищену. Почему-то нічого не вирішується, куди-то гроші виділяються, куди вони уходять, ми зрозуміти не можемо. Коли в школі відновить роботу, їдальня у Дніпровській районній раді відповісти не готові. Повна забезпеченість того, щоб закінчити капітальне будівництво цього харчоблоку – 15 мільйонів. Зараз використано порядку 4, і остальні ми допрашуємо. Коштів немає. Батьки учнів Олександрівської школи написали скаргу до Дніпропетровської обласної державної адміністрації та прокуратури, а ще, кажуть, навідуються на сесію районної ради, щоб чиновники усе ж таки спромоглися віднайти гроші на ремонт. Олена Мандалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область.
Рекордний відплив і тисячі медуз на березі Дніпробузького лиману під Миколаєвом виявили місцеві жителі. Люди збентежені, бо таке бачать уперше. Та й фахівці кажуть, медуз у лимані не має бути. Чи варто місцевим боятися такої аномалії, з'ясовувала Марина Михайловська. Це відео у соцмережі напередодні виклали жителі лиманів. Люди розгублені. Мешканців моря у своєму водоймищі та ще й стільки бачать уперше. Ось подивіться, отакі здорові літні красені, яких ніколи у нас не було. Медуз під час великого відливу викинуло на берег. Пані Світлана вийшла вранці прогулятися і злякалася. Думаю, що це таке? Оказується, звичайні такі якісь плями. Я спустилась до берега, глянула, а це медузи. Я в житті їх, скільки тут живу, я їх не бачила в такій кількості, скільки їх було. Їх було мільйони. Село розкинулося на узбережжі Дніпробузького лиману. Це місце вже давно непридатне для купання та відпочинку. Через забрудненість тут немає навіть риби. Звідкіля взялися у прісні води медузи, люди не розуміють. Майже зима, декілька днів, і куча медуз – це для нас вперше. Тим паче, що вітер дув із степу, і вигнано було води дуже багато. А де медуз тут взялось, для мене дійсно загадка. У рибінспекції кажуть, морські мешканці у прісноводному лимані відхилення від норми, але й пояснення мають. Медуза за своєю будовою не в змозі протистояти течії. При сильних вітрах, які мають північне та північно-східне направлення, відбувається знесення верхнього прісного шару води до моря, а натомість низовими течіями заходить солона вода з Чорного моря, яка і заносить цих медуз. Фахівці переконують, масова загибель медуз не становить небезпеки. Останнім же часом популяція медуз неконтрольовано зростає. Через велику засоленість та замуленість водойм вони з'являються вже навіть у річках. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал «Інтер», Миколаївська область. В Албанії кількість жертв землетрусу зросла до 35 людей. Ще понад 650 були травмовані. Найбільше постраждали Дурес і Тірана, там досі шукають людей під руїнами. Напередодні ці міста сколихнув другий землетрус, щоправда, меншої сили. Поштовхи спричинили надмірну паніку. У Дуресі люди вибігали на вулиці, бо боялися, що їхні будинки от-от обваляться. Влада Каліфорнії почала масову евакуацію на півдні штату, де вирують лісові пожежі. Впритул вогонь наблизився до Санта-Барбари під загрозою майже 100 тисяч місцевих мешканців і їхні домівки. У деяких районах відімкнули електрику. Якщо полум'я не вдасться загасити найближчим часом, все місто може бути знеструмлене. У місті Порт-Нечес у Техасі досі горить хімзавод. Перший вибух на підприємстві пролунав минулої доби, були поранені троє людей. За 12 годин рвонуло вже вдруге, так потужно, що у місцевих повибивали шибки. Тамтешня влада розпочала обов'язкову евакуацію людей поблизу заводу, адже побоюється, що полум'я може дістатися резервуарів із хімікатами. Причину вибухів з'ясовують. Щонайменше семеро загиблих, серед яких є діти, в результаті аварії пасажирського автобуса в Перу. Ще декілька людей травмовані, їх доставили до місцевого шпиталю. За попередньою інформацією, автобус упав із 50-метрового схилу. За даними поліції, водій перевищив швидкість. Кількість автобусних аварій у високогірних регіонах Перу дедалі зростає через круті повороти та вузькі дороги. У Конго долають наслідки масштабних сувів ґрунту, які забрали життя щонайменше 39 людей. Найбільше через руйнівну стихію постраждав район поблизу столиці країни. Там буквально зсунуло сотні будинків. Місцеві жителі озброїлися кірками та лопатами і прочісують десятки кілометрів. Комусь латають дах, а когось рятують з-під землі. Екс-президенту Бразилії Інасіо Лулі да Сілві суд продовжив термін ув'язнення до 17 років. Його визнали винним у корупції та відмиванні коштів. Раніше колишній лідер вже відбував півтора року за схожими обвинуваченнями, після чого подав апеляцію до суду. 8 жовтня да Сілва вийшов із в'язниці, адже за законами Бразилії, допоки розгляд справи триває, засуджений може перебувати на волі. Тепер да Сілву суд визнав винним та збільшив йому термін. Електронні сигарети з ароматичними сумішами тепер недоступні для жителів Великого Яблука. У Нью-Йорку вони опинилися під забороною, відповідне рішення ухвалила міська рада. Чим керувалися депутати, дивіться в наступному сюжеті.
Густа пара та солодкі аромати вейпу з роками знаходили дедалі більше поціновувачів, а особливо серед молоді. У містах з'являлися нові магазини для вейперів, а компанії поспішали удосконалювати моделі електронних сигарет для своїх клієнтів. Їх куріння стало свого роду субкультурою, та віднедавна, особливо у Сполучених Штатах, почала вимальовуватися тривожна тенденція. У серпні лікарі зафіксували перший смертельний випадок від захворювання, викликаного курінням вейпу. Тому влада Нью-Йорку вдалася до радикальних дій. У місті просто заборонили ароматизовані електронні сигарети і суміші з різними смаками для них. Своє рішення пояснили турботою про здоров'я підлітків. Неквапливість, з якою наша країна реагує на епідемію вейпів, це провал. Ми нічого не зробили, коли ці пристрої потрапили на ринок, коли на полицях почали з'являтися фруктові, м'ятні, цукеркові смаки, будь-які, які тільки можна уявити. Смаки, вочевидь, орієнтовані на дітей. Ми так само не похопилися, коли їх виробники взялися просувати свій продукт у соцмережах серед молодих людей, переконуючи їх, що електронні сигарети – хороший життєвий вибір. За закон проголосували 42 члени міської ради Нью-Йорка, проти лише двоє. Ця рада практично легалізувала зберігання та вживання наркотику, відомого як марихуана. Ми це робили неодноразово. Ми продовжуємо так діяти. Якщо колись і був продукт, який нам слід заборонити, то це не електронна сигарета, не вейп, яким люди намагаються замінити тютюн, щоб кинути палити. Тож у цьому випадку я голосую ні. На засідання прийшли й захисники електронних сигарет. На їхню думку, ухвалений документ пролобіювали тютюнові гіганти. Активісти намагалися зірвати засідання і жбурляли в чиновників купюри. Останнім часом у США дедалі частіше обговорюють шкоду від електронних сигарет. Зараз, за деякими оцінками, від вейпінгу померло вже 40 осіб. А ще, на думку представників влади США, через доступність вейпів зросла кількість підлітків-курців. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер. Нова голова Європейського центрального банку Крістін Лагард поставила свій підпис на банкноті в 20 євро. Церемонія відбулася у Франкфурті. Раніше справжність єдиної валюти засвідчував автограф її попередника Маріо Драгі. За словами Лагард, ці купюри відображають багаторічні зусилля з об'єднання Європи. У країнах ЄС різні мови, кухні та історія, та при цьому і немало спільного, зокрема гроші. У Франції можуть заборонити рекламу «Чорної п'ятниці». Відповідну поправку ухвалив Комітет з питань розвитку країни. Тепер їй належить пройти голосування у нижній палаті парламенту. Автори поправки запевняють, акція сприяє надмірному споживанню, що негативно позначається на екології. Так звана «Чорна» – це перша п'ятниця після Дня подяки, день великого розпродажу. За 4 мільйони доларів у Парижі пустили з-під молотка рідкісний портрет Моцарта. Кінцева ціна картини перевищила очікувано майже вчетверо. На полотні зображено 13-річного австрійського композитора, який грає на клавесині. Картину написав італійський художник Джамбертіно Сіньяролі 1770 року, після того, як він відвідав концерт Моцарта. Таким був ранок четверга. Як розвиватимуться події, розкажемо вам о 12:00. Дякую, що ви з нами.